До Великодня франківські комунальники обіцяють підлатати дороги. Муніципальна дорожня компанія планує розпочати ямковий ремонт. На поточні роботи з міської казни виділять 8,5 мільйонів гривень. А контролюватиме все головний комунальник обласного центру Михайло Смушак, який очолить спеціальний штаб щодо ремонту доріг. З 1 квітня на комунальному підприємстві «Муніципальна дорожня компанія» планують почати переобладнання дорожньої техніки для роботи у літній період. Тут чекають, аби запрацювали асфальтні заводи і одразу візьмуться за ямковий ремонт доріг. Плануємо розпочинати, можливо, і на цьому тижні, знову ж таки, залежить від наявності асфальту, роботи з поточного ремонту доріг. Для цього залучаються асфальтобетонники, катки, дорожні фрези, самоскиди, трактори, інша дорожня техніка. Це є і ремонт доріг холодним асфальтобетоном, забивка ям. Це є такий, скажімо так, аварійний ремонт для усунення ліквідації дуже гострих вибоїн, які становлять загрозу для безпеки дорожнього руху. Далі йде плановий ямковий ремонт. Розписані деякі вулиці. Франківські дороги не в найкращому стані, визнає очільник обласного центру Руслан Марцінків. Відтак доручив створити спеціальний штаб із поточного ремонту шляхів. Зважаючи на те, що тендер проводить департамент житлово-комунального господарства на поточний ремонт, відповідно прийняли рішення керівником штабу призначити Михайла Смушака. Тобто він буде зараз відповідальний за всі ями в місті Івано-Франківську, які вилізли після зими. Тому він має до Дня міста привести в порядок Івано-Франківськ. Роботи мають початися до Великодня, але зрозуміло, що всі дороги приведуться десь до Дня міста, тому що затягнулася зима. Дороги є погані, звісно, що особливо ті дороги, які не ремонтувалися капітально, просто поточним ремонтом. Станом на сьогоднішній день, якщо ми бачимо після цієї зими, дороги є в набагато кращому стані, ніж вони були ще років 5-6 тому, тому що ті ремонти, які проводяться, кожного року вони даються в знаки. Але, відповідно, стан тих доріг, яких ми маємо на сьогоднішній день, звичайно, він є недостатній для того, щоб ми казали, що в місті є порядок з дорогами. Тому, відповідно, ремонт ми будемо проводити, і я сподіваюся, що десь до кінця травня місяця ми поточний ремонт в місті завершимо. Першочергово муніципальна дорожня компанія зосередиться на ремонтах вулиць Незалежності, Новгородська, Бельведерська, Вовчинецька, Симоненка, Чорновола та Кільцяна, Чорновола та Мазепи.